Насті, Сергію, зовсім нещодавно вас були заручені. Як це було? За яких обставин? Дожали пацана, да? Я сидів місяць в гаражі, без їди, води, прикований к стулу. Ну хто його дожимав? Давай чесно, я інколи підкидувала дровішки, знаєш, щоб воно горіло і так намікало. Кольцо у мене вже лежало, ну місяця три, воно у мене вже просто було. І він мені не сказав, про це знали його батьки. І було дуже весело, коли ми сидимо, і Настя, як завжди, це невзначай. Вітя Оксані теж пропозиція зробив. Я такий, да ти що, молодець. А сам сижу, думаю, блин, знала бы ты, что кольцо лежит в тумбочке. И я постоянно, когда куда-то уезжал, там на корпоративы или еще куда-то, я такой, не, надо забрать с собой. Ну вдруг увидит, блин. А я постоянно... Нишпурка, я могла его знайти. Це було, звичайно, сюрпризом. Абсолютно нічого не підозрюючи, приїжджаю додому. У мене були речі, мені треба, щоб ти допоміг підняти. Він дуже довго мешкався. Відкриває двері, а в мене там абсолютна казка. У мене викладені свічками, просто доріжка. Через всю квартиру. Я не знаю, скільки свічок було, кілька сотень просто. Він каже, що він спалив собі пальці, доки він їх запалював. Я тут готовлюсь, мені дзвонять. Ну що, ти де? Ти виходиш мене зустрічати чи ні? Я думаю, знала би ти, чим я тут займаюсь, блін. Не боялися пожежі вдома наробити таким чином? Ну ніхто ж не застрахований від цього. Головне, щоб произвести впечатлення. Мій мозок не подавав мені жодних сигналів. Я клянуся, я кажу, що сталося? Чому свічки? Чому? У нас якась дата, що відбувається? Я розвертаюся, чувак стоїть на коліні, і в мене сльози. Потім довго свічі тушили. Ну сам ще був там пікантний момент, звичайно, після цього. Ну вибачте, як при таких свічах. Мили посуду. Да, мили посуд потім. Голяка. Покажи обручку. Ми не маємо права називати, тому що це буде реклама, але це, кстати, було зроблено во Львові. І навіть якби він мені подарував просто кільце зі штор, витягнув просто. Це був первоначальний варіант. Потім була ще, знаєте, проволока від шампанського. Ну я довго перебирав, потім до ні, треба все-таки. Прекрасно, я в захваті. Навіть згадав з розміром. Я написав тим ребятам, які роблять кольця, я говорю, як? Вони кажуть, знайдіть у нього кольцо і поміріть. Я говорю, вона не носить кольця. Вони такі, ну, тоді це усложняється. Я такий, блін, що робити? Ми сиділи, і я так, ну, перебираю, і потім починаю під мізинець. Під мізинець, всі пальці під мізинець. Такий, ну, щоб приблизительно розуміти. От жучка. Ми у Львові, майже на твоїй батьківщині, ну, на Галичині. Батьківщина Сергія – Одеса і галичанські весілля. І південні одеські весілля, дуже гучні, з великою кількістю людей. Яким буде ваше весілля? Ви вже зрозуміли? Дату призначили? Яка там дата? Я взагалі, оце білий вель, он білий вель. Це все не про нас. Я взагалі не уявляю, як це, ну... Чоловіка вернулася, все насыпать, знаешь, как свадьба, которую мы хотим, она будет где-то на острове на каком-то. Хоча я не випиваю, але я вирішила, що в цей день я вип'ю, можливо, навіть нап'юся, це буде якесь сексі в'язане коротке біле плаття на пляжі, голі босі ноги. Но при этом мы же все-таки как бы должны чтить традиции, поэтому женщина с начесом и папкой, она как бы, мы ее перевеземо туди. Да, да. А голубці? У третій годині ночі. Що, на Шрі-Ланці голубці не зможуть зробити, я вас умоляю. З островом вже визначилися. Там або Балі, або Шрі-Ланка. Ілі зміїний тут, знаєте. Я бачу, що їх справжні євреї одеські, розумієш, починаються вже торги.